Далі будемо говорити про наслідки атаки, яка сталася зовсім ось нещодавно на Кривий Ріг. Вибиті вікна, потрощені меблі і двері, а на підлозі сліди крові. Так виглядає одна з квартир у Кривому Розі. Менше як годину тому рашисти вдарили по житловому кварталу балістичною ракетою. Є поранені, повідомили в ОВА. Давайте побачимо наслідки цього враження.